Вітаю вас всіх, хто сьогодні дивиться мій канал. І сьогодні ми з вами розглянемо ще одну версію FactoryTalk View. FactoryTalk View – це така система візуалізації від відомого такого виробника автоматизації у світі, як Rockwell Automation або Allen Bradley. Це американська компанія. Хто бажає про то більше пізнати, можете передивитися одну із відео на моєму каналі. Історія виникнення цієї компанії. Вона досить давня компанія, існує вже більше 100 років на ринку. Тому продукти, які вона сьогодні пропонує, вони потребують уваги. Ну, а нам, українцям, які сьогодні переживають нелегкі часи у нашій державі, тим більш треба, я думаю, дивитися в бік тих, хто допомагає нам. Отже, що нового у версії 13 з'явилося. Да? Попереднє моє відео, яке я випустив, ми з вами розглядали, що нового з'явилось у FactoryTalk View версія 12, яка вийшла у 2021 році, а версія 13 Rockwell Automation випустив у 2022 році. Отже, давайте з вами перш за все глянемо на те, що змінилося у ліцензуванні. Тому що в 13-та версія дуже, так сказати, дуже сильно претерпіла такі зміни у ліцензуванні. Ну, що стосується загального ліцензування, да, тобто ми маємо постійні ліцензії, маємо підписки. Це все залишилось як і було, тут нічого нового. Тобто ви собі можете замовити постійну ліцензію, яка не потребує більше ніяких додаткових вкладень. І вона у вас буде працювати стільки, скільки буде Rockwell підтримувати цю ліцензію або цей програмний продукт в його роботі. Або ви можете скористатися так званою підпискою, мінімально на рік, максимальна є на 5 років. Ви зразу можете собі замовити таку підписку. Це коли ви отримуєте так званий софтвари як сервіс. Коли вже Rockwell дивиться теж у майбутнє і можливість переноса в майбутньому також його програмних продуктів в облако, десь там на сервера якихось відомих брендів, наприклад. Да? І також вона, що дає ще додаткова підписка річна, по-перше, можливість користатися тільки тоді цим програмним продуктом, коли він вам потрібен. Ну, наприклад, компанія придбає його тільки на рік. Вони не планують там подальше якось втручання в її роботу, там подальше якесь програмування або розвивати цей продукт. І вони їм достатньо підтримки на 1 рік техпідтримки від Rockwell Automation. І в такому випадку вони собі можуть дозволити придбати ліцензію, яка втричі буде дешевша, наприклад, ніж постійна ліцензія. Ну і потім по необхідності може продовжувати цю підписку, коли воно буде в тому якась потреба. Значить, підписка, як і постійна ліцензія, вона має річну техпідтримку від Rockwell Automation, тобто ви можете замовити собі таку собі ліцензію, наприклад, з підтримкою 8х5 або з підтримкою 24х7 TechConnect, так званий від Rockwell Automation. І маємо держати для себе в голові, у пам'яті, що, наприклад, що то означає 8х5? Це означає 8 годин робочих на 5 робочих днів у тижні. Але пам'ятаємо, що це компанія американська, і ми мусимо розуміти, що це 8 годин робочих американських, тобто коли у них там день, у нас ніч. Тому в такому випадку, якщо ми хочемо отримати якусь допомогу по телефону, про то маємо пам'ятати. Але така підтримка, як чат, як там оновлення вашого програмного забезпечення, воно все для вас буде доступне як у 8х5, так і у 24х7. Є ще така спрощена ліцензія, її теж можна придбати, вона так звана self-subscribed license, тобто самопідписана ліцензія, тобто без техпідтримки, але в такому випадку ви не отримуєте не оновлення вашого програмного забезпечення, якщо воно вийде на протязі нового року.
Ну, або якусь питання задати ви не зможете. І, в принципі, там різниця в ціні, вона не варта того, щоб на тому економити і не мати підтримку від Rockwell. Ну, це така моя порада, як практична. Тут ви вирішуєте, яку саме ліцензування ви маєте взяти для себе. Повторюсь, тут нічого не змінилося, в самому принципі ліцензування нічого не змінилося. Як було, так і залишилось на сьогоднішній день від Allen Bradley. А от що стосується самих ліцензій, то тут дуже серйозні зміни відбулися стосовно тих, які були у 12-й версії. І тепер уже ми тут з вами не знайдемо ліцензування по кількості екранів. Ні, вони то є, але тільки в одному випадку. Ми з вами вже більше не знайдемо таку роздрібність, яка була ще в 12-й версії. Rockwell то все спростив, набагато все спростив. І тепер у вас є таких якби дві можливості замовлення, що стосується систем SE, Factory Talk View SE, тобто це Site Edition, це коли ми будуємо якусь систему візуалізацію, і тут не мається на увазі Factory Talk View ME, де все залишилось поки що так, як і було, там все ліцензується по кількості екранів. Тут же ми з вами маємо ось таке новшество, і якщо ми будуємо окрему станцію, тобто станцію оператора, це не клієнт-серверна система, просто звичайна станція, яка має працювати або локально, або в нетворк-системі. Це така теж є можливість у Allen Bradley. Хто хоче більш ознайомитися, як будуються приблизно, в такому першому приближенні, як будуються системи візуалізації, то я теж коротко розповідаю у огляді Factory Talk View 12-ї версії. На самому початку можете переглянути це відео, у кого є бажання більш тим ближче ознайомитись. Отже, коли ми будуємо стаціонарну станцію Factory Talk View системи, ми можемо замовити ліцензію Lite або звичайну ліцензію Station, так звану просто. І наша Lite ліцензія має таке підґрунтя під собою, що ви можете замовити тільки 25 екранів, які ви можете собі дозволити мати у проєкті, який ви хочете розгорнути. Тобто, якщо ви такий маленький собі такий проєктик будуєте до 25 екранів використання в цьому проєкті, то можете собі дуже сміливо замовляти цю собі ліцензію на 25 дисплеїв. Суттєвими змінами, які відбулися у всіх ліцензіях, це те, що сьогодні ви отримуєте в будь-якій ліцензії безкоштовний Factory Talk Viewpoint сервер. Це сервер візуалізації вашого проєкту через веб, тобто через веб-браузер будь-який, який підтримується системою Factory Talk View. І в такому випадку ви отримуєте додаткову можливість під'єднатися до вашої системи візуалізації через веб. За це сьогодні вже не потрібно платити гроші. Всі ці можливості, вони включені до кожної ліцензії системи візуалізації SE. Я думаю, що на сьогоднішній день це є немаловажним переважливим фактором, тому що до 13-ї версії, якщо ви хотіли мати собі таких веб-клієнтів, ви мали платити за кожний окремий веб-клієнт, підключення одночасове, ви мали платити, і той веб-клієнт хотіли більше, мали платити більше. Сьогодні це вже все скасовано Rockwell, і Rockwell нам віддав то безкоштовно на використання. Будь ласка, користуйтеся. Отже, я тут понаписував трошки знизу приблизні ціни сьогодні в Європі. Прошу зрозуміти, що це приблизні ціни десь у Європі. Я підкреслюю, це приблизні ціни, які являються каталожними цінами європейськими. Да? І ви по них можете приблизно орієнтуватися. Звісно, що якщо ви працюєте через офіційні канали замовлення Allen Bradley або Rockwell Automation,
ви отримуєте можливість купувати то дешевше, я думаю. Ці ціни являються цінами на стан вересня місяця 2022 року. Отже, бачимо, що така собі ліцензія, вона 1250 євро для вас буде коштувати. Якщо вам 25 екранів замало, наступним кроком ліцензування, то буде вже повна ліцензія з безлімітним кількістю екранів і з безлімітним кількістю підключення веб-клієнтів. Будь ласка, ви придбаєте, приблизно воно коштує вам 3000 євро. Буде коштувати така ліцензія станції. Ну, що додатково ви маєте ще придбати в такому випадку, це, звісно, ліцензію на студію для розробки систем візуалізації. Ось ця Factory Talk View Studio Enterprise для розробки. Тут вказана її ціна. На цій студії ви можете розробляти будь-які проекти будь-якої складності. Вони не лімітуються якимось там серверами або станціями, а також на ній ви можете розробляти проекти для панелей візуалізації оператора. Хочу сказати, що всі ці ціни вказані для постійної ліцензії, тобто для ліцензії, яка постійно у вас працює. А якщо ж ви хочете придбати ліцензію на 1 рік, можете десь приблизно ділити цю ціну на 3. І тоді кожен рік ви будете отримувати, можете собі тут розрахувати, що для вас буде вигідніше, або що для вас буде корисніше, то вже ваші справи. Що стосується ж системи візуалізації, клієнт-серверної системи візуалізації HMI, тобто де у нас є сервер, на якому живуть всі екрани, там живуть всі наші основні компоненти вашої системи, а підключення до візуалізації технічного процесу відбувається завдяки таким спеціалізованим клієнтам, які сьогодні є. Ви можете придбати у Rockwell або окремо, або кількість клієнтів буде вже включена в той пакет ліцензований, який вже ви придбаєте. Тобто до 13-ї версії ви могли придбати окремо сам собі сервер, наприклад, якийсь там, ви могли окремо кожен клієнт придбати, ви могли як завгодно то все набирати, тим більше і самі сервера, HMI сервера, вони теж ліцензувалися там по кількості екранів. Там мінімальний сервер був у нас 25 екранів, потім було 100 екранів, 250 екранів і безлімітна кількість. То на сьогоднішній день всього того вже немає. І ви отримуєте зразу сервер з включеними туди якоюсь кількістю HMI клієнтів. Наприклад, якщо це ліцензія Small, ви там отримуєте 5 HMI клієнтів, ліцензія Medium 10 і ліцензія Large, то вже буде 25 HMI клієнтів. Ще раз повторююсь, ви маєте безлімітну кількість підключення веб-клієнтів до цього HMI проєкту, і всі ці сервера, вони мають безлімітну кількість екранів для використання. Ні одна ця ліцензія в системі візуалізації Allen Bradley не лімітується кількістю тегів, які ви можете використовувати, кількістю архівів, які ви можете там собі дозволити ввести, кількістю якихось трендів і так далі, як є в деяких системах конкурентних систем візуалізації, де ви мусите платити гроші за якусь кількість тегів. Тут ви цим нічим не обмежені. Далі, що ще? Якщо вам, наприклад, ви берете собі ось такий дистрибутивну систему, HMI такий собі сервер з 5 клієнтами, а вам потрібно 7 клієнтів. Що робити? Чи мені брати 10 клієнтів, чи мені брати з 5 клієнтами, то ви самі собі вирішуєте в тому випадку, тому що ви можете додатково, все-таки ця можливість вона існує. Якщо вам не достає тої кількості клієнтів, до якої вам потрібно, ви можете додатково докупити ці клієнти за додаткову суму. Є два типу клієнтів, тобто повний клієнт – це той клієнт, через який ви можете не тільки дивитися інформацію вашого технологічного процесу, а також і керувати цим технологічним процесом. І є ще такий тип у Allen Bradley або Rockwell Automation клієнта, який називається Read-Only.
і який дозволяє вам тільки спостерігати за технологічним процесом. Ну, в принципі, це може бути корисно, тому що, як ви бачите, ціна цього клієнта майже в 3 рази дешевша, ніж звичайного клієнта. Повторюють, всі ці ціни – це повноцінні ліцензії, тобто постійні ліцензії, да? Не річні, не тимчасові, а постійні. От. Ну і ще одною додатковою можливістю, да? Тобто в цей пакет самих клієнтів входить один сервер. І якщо ви будуєте систему Redundant HMI, в такому випадку, щоб вам не купувати повністю ще один такий пакет, хоча в деяких випадках то може бути, наприклад, доречним. Якщо ви хочете мати там, наприклад, 10 клієнтів і 2 HMI сервера, один із них, який буде резервований, може варто подивитися вам в цей бік, щоб не купляти 5 додаткових клієнтів, взяти одразу 2 пакета, то буде у вас 2 сервера і 10 клієнтів. Або ж, якщо вам влаштовує така кількість, вам не потрібно переплачувати за повноцінний сервер з цим набором, ви можете взяти окремо ліцензію на Redundant HMI сервер без будь-яких там клієнтів додаткових, да, і побудувати собі систему резервування HMI, якщо ви хочете досягнути такого моменту, як High Availability у ваших системах візуалізації. Ну, а ми давайте з вами перейдемо тепер уже до огляду нових властивостей, які з'явились у версії 13. І вони так поділяються на такі, у нас 7 таких поділок. Ну, але це таке умовне поділення, то вони можуть перекликатися один з одним. Отже, давайте так по черзі підемо і подивимося з вами саме отак один за одним. Отже, перше нововведення, воно відноситься до підключення та представлення даних, які у новій версії трошки вдосконалені. Перша вдосконаленість – це нове джерело даних для такого елементу візуалізації, як DataGrid. DataGrid з'явилося ще у 12-й версії. Це такий елемент візуалізації, який дозволяє нам візуалізувати дані з таких джерел, як SQL-сервера якихось виробників. При цьому ви зовсім не пишете ні одної строчки коду для того, щоб налаштувати це підключення до ваших серверів даних. Отже, в 13-й версії з'явилась нова можливість – це підключити DataGrid до так званого Datalog моделі. Що це таке? Значить, коли ви налаштовуєте у вашій системі візуалізації тренди якісь, да, до цих трендів прив'язані якісь теги, які мають архівуватися в якесь джерело потім даних, який звідти тренд потім то його бере, історичні дані свої. Так от, було 2 можливості, і є 2 можливості зараз у FactoryTalkView ті тренди відображати. Одна з можливостей то було SQL-сервер, а друга можливість, коли ви будували якусь таку локальну систему і не мали можливості, наприклад, зберігати десь в SQL, або вам потрібно було більш висока швидкість, то в такому випадку всі ці історичні дані, вони логувалися в Datalog модель. Якась сама модель була цих даталогів, і вони зберігалися в такому файлику локальному на локальному жорсткому диску. І подивитися, в принципі, ті дані, відобразити їх у якомусь іншому вигляді, ніж тренди, було неможливо до 13-ї версії. В 13-й версії тепер можна DataGrid підключити до цієї Datalog моделі і відображати дані, які ви архівували для трендів, історичні дані у вигляді табличних даних, тобто, що, звісно, вам зробить більш гнучку можливість для ваших операторів або більш гнучку можливість для ваших програмістів відображати ті дані в вашій системі візуалізації. Ще одною, так сказати, можливістю, яка з'явилася в новій 13-й версії, це розширення можливості трендів. Тобто є тренди, які були старі, там ця можливість існувала. А ось нові тренди, які називаються у Allen Bradley Trend Pro, там була можливість написання тільки
залежність якоїсь величини від часу. Тепер же з'явилася нова можливість, яка дозволяє вам відображати в цих сучасних трендах залежність одної величини від іншої, а також цю можливість вони перенесли і до веб-клієнта. Тобто і в веб-клієнті ви тепер можете мати цю можливість. Як ви бачите, що тепер доступ до зовнішніх джерел даних є такі, як LiveData, DataLog, Historian, це такий сервер від Allen Bradley, історичний, побудований на технології PI-сервера. І з нього теж тепер ви можете візуалізувати всі ті дані у вигляді залежності одної величини від іншої. Наступною такою властивістю, яка існує сьогодні в версії 13, то є властивість, яка відноситься до покращення розширювальності та написання скриптів. Тут у нас є таких 4 пункти, але ми з вами розглянемо 3. 4 то такий собі загальна така річ, яка, я думаю, то вже ви самі можете собі в тому розібратися. Отже, основним таким моментом в написанні скриптів на стороні сервера є додавання нової властивості у 13 версії. Це можливість працювати з тегами, які належать до HMI бази даних теги. Ця можливість працювати з скриптами на стороні сервера з'явилась у ще 12 версії, бо до 12 версії такої можливості не існувало у FactoryTalk View системі. То можна було робити тільки на стороні клієнта, і на стороні клієнта ви могли програмувати тільки мовою VBA. Починаючи з 12 версії, з'явилась можливість опрацьовувати якісь моменти на стороні сервера завдяки скриптам. І всі ці скрипти зараз пишуться на такій мові програмування, як PowerShell. Навірно, більше сказати, що то не мова програмування, то мова скриптів, написання скриптів, бо вона більше так нею користуються, так сказати, системні адміністратори. Але це мова, в принципі, повноцінна для того, щоб звертатися абсолютно до всіх можливих NetFramework бібліотек і отримувати всі від цього переваги. Отже, 12-та версія додала нам можливість то робити. Там ми могли досить просто звертатися вже до якоїсь бази даних SQL, творити якісь собі запроси на цій мові PowerShell, використовуючи вже заготовлені бібліотеки. А в нашому випадку, вже в 13-му, ми можемо то вже працювати також з тегами, які існують в базі даних HMI. Тобто ми можемо їх завдяки PowerShell створювати, видаляти, міняти їхнє значення, звертатися до них по якійсь події, яка має статися або у вашій системі, або також зі сторони клієнта ми теж можемо визвати виконання цього скрипта на сервері. Як приклад, бачите, тут написано, що ми можемо зробити. Наприклад, вставлення даних з FactoryTalk View SE, якихось ми там десь зберігаємо, до Microsoft Excel, якщо в тому є якась потреба. І все це ви тепер можете робити абсолютно динамічно. Тобто це не є якась статична річ. Динамічно написати такий скрипт, який буде по якійсь події той звіт створювати, будь ласка, якщо є такі вимоги. Або там опрацювання, наприклад, на прикладі тут працювання з рецептами. Може потребувати у вас тої можливості, щоб звертатися до PowerShell для того, щоб написати цей скрипт. Ще одним з переваг є тим, що в 13-й версії з'явилась така можливість створювати так звані клієнтські теги. Що це за теги? Це теги, які належать конкретно до якогось клієнта, який буде звертатись до цього сервера. Таким чином, ви теж можете забезпечити собі таку динаміку для конкретних клієнтів. Наприклад, сформувати таке собі меню випадаюче для кожного клієнта окреме, яке ви собі можете дозволити. Тобто це додає таку гнучкість у побудову вашої системи візуалізації. На сьогоднішній день можливість використання клієнтських тегів існує тільки в 4 типах. Це bool, dint, float і string. Можливо, в будущому вони до того якось додадуть іще якийсь тип. Хоча на сьогоднішній день, я думаю, цього є достатньо, щоб щось уже таке більш-менш гнучке
будувати для окремих клієнтів. Ну і ще одною можливістю, яка сьогодні існує у 13-й версії, це можливість використання .NET контролів бібліотеки Framework Windows у вашій системі візуалізації. Це вже, як би сказати, зовсім така повноцінна річ, забезпечена сьогодні Rockwell Automation для всіх розробників. Да? Тобто той, хто звик програмувати на мовах якогось високого рівня і використовувати для цього вже знайомі собі контроли, всякі там чарти, графіки, всякі елементи контролу, випадаючі списки, там всякі дата-гріди, які можуть існувати, і так далі, і тому подібне, то на сьогодні, будь ласка, ви можете так само ці контрол-елементи системи Windows використовувати в своїх системах візуалізації від Rockwell Automation. І тому, як ви тут бачите, що не тільки Windows Form контроли можна використовувати, а також і із бібліотеки Windows Presentation Foundation, тобто VPF контроли так звані, то є VPF технологія. Вона якраз і побудована Microsoft, вона і побудована для того, щоб будувати такі собі красиві аплікації, такий інтерфейс зручний, такий динамічний інтерфейс він теж може бути, тобто він такий собі підлаштовується під будь-яку роздібність вашого екрану, ну і так далі. То, будь ласка, користуйтеся. Звісно, що це тільки для системи SE на сьогоднішній день, да? І має працювати ж воно тільки під Windows, коли розгорнуто. Ну, в принципі, FactoryTalk View під Windows тільки працює. Ще одним таким покращенням, я його називаю такими косметичними вже покращеннями, да, які теж існують у 13 версії, але вони є. І так, давайте в першому приближенні на них подивимося. Це покращення дизайну програми. З чого воно складається? Отже, є таке поняття FactoryTalk View, як розширення додавання компонентів. Це така можливість, коли ви можете собі дозволити з command line, тобто є командний такий ядок, який ви можете визивати в системі runtime. І ось саме через цю command line на сьогодні ви можете керувати можливістями вашого проєкту. Ну, тобто ви можете там, наприклад, додавати дисплеї, глобальні об'єкти, макроси, дата-логи, моделі, все це робити програмно. При цьому вам не потрібно мати для цього повноцінну FactoryTalk View Studio. Тобто отак от з командної строки ви можете то собі дозволити робити. Ну, хочу сказати, що ця можливість додавання компонентів, вона існувала і раніше. Вона називалася FactoryTalk USE Add Component Tool, але ви мусили її встановлювати додатково на вашу машину, додавати, викачувати її з сайта. Сьогодні це вже рідна функція FactoryTalk View 13 версії. І таким чином ви собі можете дозволити працювати, як ви бачите, що перевага, що і підтримка XML-файлів вже існує, і розширена можливість імпорту для аплікацій, що використовують переключення мов. Далі також є можливість розширення і Alarm and Events. І все це сьогодні можна робити через цю command line без використання повноцінної студії FactoryTalk View Studio. Ну і ще одним таким косметичним моментом є те, що додали в аларми. В аларми дали таку можливість, щоб кожен аларм можна було вмикати або вимикати на той випадок, якщо він вам не потрібен. Тобто зараз, раніше до 13 версії, то ви мусили то все видаляти, той аларм, який вам був не потрібний у FactoryTalk View Alarm and Events, в цьому сервері алармів and events. А тепер ви можете, наприклад, виключити цей тег, що він у вас буде існувати у вашій системі зі всіма його налаштуваннями, але не буде ніде у вас відображатися у вашій системі алармів. І в такому випадку вам не потрібно потім заново його створювати, якщо по якійсь причині ви забажаєте його знову використовувати. Покращення обслуговування в програмі. Це наступна річ, яку ми маємо з вами розглянути. І складається вона ось з таких от двох речей.
Це System Status Portal. Що із себе являє цей System Status Portal? System Status Portal – це така річ, яку ви можете собі дозволити додатково поставити на вашу машину, там, де ви встановлюєте ваш FactoryTalk View, починаючи з 13-ї версії. Воно включено в програмний пакет, встановлюваний програмний пакет, через який ви встановлюєте саму вашу систему візуалізації. І таким чином можете додати собі таку більшу функціональність вашої системи для того, щоб контролювати статус ваших серверів у вашій системі FactoryTalk. Це такі сервера, як HMI сервера, сервера даних, а також сервера Alarm and Events. Всі вони тепер вам будуть доступні в єдиному такому місці через веб-сторінку будь-якого браузера, до якого ви можете підключитися ось по такій адресі, як ось ви тут бачите на екрані. Або ви можете також вбудувати цю систему в будь-який екран вашої системи візуалізації, то теж не проблема, тому що система FactoryTalk View підтримує можливість вбудованого веб-браузера на будь-який екран вашої системи візуалізації. І таким чином ви теж можете отримати можливість контролювати статус ваших серверів. Керувати через цю сторінку цими серверами неможливо. Ну і звісно чому, бо то є така безпека, яку ми не можемо дозволити будь-кому через веб-додаток тим керувати. І ще одна можливість – це можливість тепер мобільного доступу до Automatic Diagnostic. Хто дивився мій огляд FactoryTalk View SE версії 12, там я розповідаю про такий елемент, який був доданий до системи візуалізації як Automatic Diagnostics. На сьогоднішній день є можливість тепер так само цей Automatic Diagnostics і мати у себе на якомусь мобільному пристрою, будь-якому, який ви підключаєте до вашої системи візуалізації, через веб-додаток якийсь, через веб-якийсь браузер. Тепер така можливість Automatic Diagnostic теж у вас існує, дивитися за вашими автоматичними діагностичними повідомленнями, які надсилаються в вашу систему з ваших контролерів 80-ї серії. То може бути або Compact Logic 80-ї серії, або Control Logic 80-ї серії. Ну і ще додатковою можливістю, яка додана тепер в 13-й версії, це є нова можливість. Також в цій системі, в цьому елементі візуалізації, який називається Automatic Diagnostic, тобто для візуалізації ваших повідомлень автоматичних, є додавлені нові функції, які дозволяють вам робити анімацію всіх тих ваших проблем, які можуть бути існувати з вашими якимись модулями хардвари. І таким чином мати більш нагляднішу інформацію для ваших якихось операторів або для вашого обслуговуючого персоналу, що раніше то було ж теж у 12-й версії ще неможливим. Отже, їдемо з вами далі. І далі у нас з вами це так зване удосконалення feedback driving, тобто таке собі удосконалення взаємодії, можна так сказати, оператора і системи візуалізації. І що сюди входить? Значить, перше удосконалення – це так звана підтримка перемикання мови в Trend Pro або Recipe Pro Plus. До 13-ї версії, звісно, багато мов ви могли використовувати у вашій системі візуалізації, всі елементи, які ви додавали, вони могли перемикатися. Але коли ви будували тренди або рецепти, ви мали використовувати якусь одну мову, яка вам була, якби вашому оператору може бути рідна або тощо. Тепер же ж при 13-й версії додана ще додаткова можливість. При будуванні також трендів ви можете вдосконалювати перемикання ваших мов між будь-якими мовами, коли то забажає ваш оператор, також на трендах теж. Далі є таке ще поняття, як спеціальне повідомлення користувача для Electronic Signature. Теж так само, починаючи з 12-ї версії, ми з вами маємо можливість вимагати від вашого оператора підпис якихось дій
коли то робиться на ваших інпут полях, то воно все робилося. Тепер додана можливість то робити також на стрінг інпутах, коли ви то робите, а також ще таку можливість додана, щоб мати таку собі декларацію, коли, наприклад, визивається вікно підтвердження, що має щось якийсь оператор зробити, то для того, щоб для нього було більш зрозуміла інформація, що він зараз буде робити, або попередження якесь йому написати про те, щоб він розумів, більш широка можливість така є, то є така тепер, бачите, тут можна галочку поставити, show disclaimer, і те, що ви тут напишете, воно буде ось тут в ньому відображатися, він то прочитає перед тим, як підтверджувати цю зміну, чи може ще є час то відмінити, щоб атомна станція не взірвалася. Ще один момент, такий досить, я думаю, серйозний вже на цей раз, це можливість експортувати будь-які елементи вашої системи візуалізації. Ну, будь-які, то може дуже так гучно сказано, але такі системи візуалізації, як дисплеї, глобальні об'єкти, макроси, дата-логи, моделі, всі ці речі ви можете тепер експортувати до XML без використання ліцензованого FactoryTalk View Studio за допомогою такого спеціального програмного забезпечення, безкоштовного, яке називається Application Documenter. Тобто цей Application Documenter, він автоматично встановлюється, коли ви встановлюєте вашу систему візуалізації, або ви можете її додатково викачати з сайту Rockwell, і таким чином собі будь-які елементи з вашої системи, вашого проєкту, який у вас десь розташований, ви можете собі просто експортувати до XML. І потім в режимі уже рантайма, наприклад, якщо ви можете, визиваючи ваш командний рядок, ви можете потім імпортувати всі ці речі в ваш проєкт завдяки цим XML файлам. Ну, тут ще, бачите, є така з переваг, що то можна і до GitHub той XML відправляти, щоб працювати совмісно над будь-яким проєктом. Ну і ще одна така можливість, яка є в цьому у нас пункті, це розширення синхронізації в Redundant системі. Ну, Redundant система з'явилась досить давно, вона існує, мабуть, на самих межах іще виникнення взагалі цієї системи HMI FactoryTalk View. Але можливість автоматичної синхронізації HMI тегів, саме HMI тегів, була додана тільки ось у 13-й версії. Значить, що воно з собою таке являє? Це той момент, що коли, наприклад, у вас один активний сервер, другий пасивний, тобто стендбай сервер, який постійно дивиться за активним, чи він не вивалився, щоб взяти на себе цю можливість. Коли в активному сервері якщо будуть будь-які зміни відбуватися ваших HMI тегів, то вони до 13-ї версії автоматично не синхронізувалися з вашим стендбай, тому мусили робити все вручну. Тепер це робити вже не потрібно. Якщо у вас ця галочка буде стояти при налаштуванні вашого сервера основного, то всі теги, які будуть додаватися в цей активний сервер HMI, вони будуть автоматично синхронізуватися з HMI тегами. Ну і тепер давайте глянемо з вами на ті модернізації, які тепер уже існують в 13-й версії. Що стосується зараз SE, то тут таких собі два моменти модернізації. Це те, що тепер уже нова ця версія 13 може працювати з Microsoft SQL Server 2019. Переваги, ясно, що підтримує все те, що новітнє від SQL Server існує. Воно все тепер підтримується в нашій 13-й версії. Також, починаючи з 13-ї версії, FactoryTalk View вже більше не працює з 32-розрядними операційними системами. 12-та ще працювала, 13-та вже тільки для 64-розрядних систем. Ну і ще один момент такий, що з того моменту, як Microsoft відмовився від підтримки Internet Explorer, він перейшов на Microsoft Edge,
Звісно, Rockwell Automation теж у своїх продуктах Allen Bradley або Rockwell Automation більше не підтримує і не використовує Internet Explorer, використовується Microsoft Edge. Тому коли ви додаєте якісь моменти або необхідні елементи для роботи там з HTML5 або ще якимось речами, типу Data Analytics, Data View або ThinkWorks, Dashboard, це нові елементи, які використовуються в системах аналітики від компанії PTC. І, звісно, що Rockwell крокує слідом за новітніми технологіями. І тепер, що стосується модернізації Factory View ME модернізація. ME – це Machine Edition, це та модернізація, яка стосується панелей операторів, які теж можна програмувати завдяки FactoryTalk View Studio 13 версія. Так от, тепер 13 версія вже підтримує новітні панелі операторів, які являються серії B. Ці новітні панелі побудовані вже на базі Windows 10 IoT, тобто інтернет речей. Звісно, що всі з цим моменти пов'язані, да, вони тепер доступні у PanelView Plus 7 Series B, яку підтримує 13 версія FactoryTalk View Studio. Так, ну і наостанок хочеться так сказати, що з чим FactoryTalk View сьогодні 13 версія працює, з чим вона вже не працює, для того, щоб ми могли собі розуміти, на що ми маємо її ставити. Бачимо, що підтримувані операційні системи зараз сама найменша підтримувана – це 12 версія R2 64 біта. 16 19 сервери підтримуються, а також вже підтримується 11 версія Windows для 13 версії FactoryTalk View. Ну, а що стосується SQL серверів, то теж бачимо, що останній SQL сервер, який підтримується вже на сьогодні, це 12-й Service Pack 4. Далі вищі, але не всі сервіс-паки, то треба бути уважним, коли вибираємо цю систему. І 19-й вже підтримується. Що стосується, де вже з FactoryTalk View 13 версія вже не працює, то ми бачимо, що ось тут у дужках це остання версія, яка працює на цій системі. То на Windows 10 32 біта 12 версія ще працює, 13 вже не працює. Бачимо, що на Windows Server просто 12, вже остання версія, яка працює, це 10, а на Windows Vista то 8. І, як завжди, на останнє, ті, хто забажали отримати цю новітню систему візуалізації у себе, будь ласка, у нас на сьогодні є офіційний представник в Україні американської цієї продукції. Ну, до речі, як на мою думку, ми як українці, які сьогодні, як сказати, маємо підтримувати тих, хто підтримує нас, то я думаю, що варто дивитися в бік цих продуктів. Навіть не тому, що вони класні, не тому, що вони надійні, не тому, що вони круті, а навіть просто з чисто морального точки зору. У нас йде війна, є ті, хто дійсно підтримує нашу країну, такі країни, да, як США, Велика Британія, Польща і так далі. Ну, які роблять вигляд, що підтримують нашу країну, то вже судити вам, а не мені. Кожен із нас сам розсуджує над тим, думає над тим. Ну, але якщо ж сьогодні ми будуємо системи автоматизації, то я навіть з патріотичної точки зору будував би їх на американському обладнанні. Тому офіційний канал, який існує сьогодні в Україні, офіційний дистриб'ютор, це компанія Racontrols. Тут ви бачите на екрані всі необхідні контакти, які можете зв'язатися з цією компанією. Вам нададуть необхідну технічну підтримку, у разі, якщо ви захочете більш ближче познайомитися з цими продуктами. Якщо необхідно, проведуть вам курси по навчанню, навіть онлайн сьогодні це вже все можна робити для вашої компанії або для ваших програмістів. Ось, ну і забезпечить вас всім необхідним для того, щоб ви мали успішний бізнес сьогодні в Україні в цей нелегкий час. Добре.